Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогауа.інфо або на електронній пошті «Шукаю@укрнет». Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Перша історія у нас із Донеччини, і я б сказав, до деякої міри детективна історія. От послухайте, в ніч з 27 на 28 квітня цього року Володимир Миколайович Сиволоб 1967 року народження, власним авто, це «Жигулі» 7-ї моделі, виїхав з дому з села Катеринівка Донецької області. А от куди він поїхав і з ким – невідомо й досі. Його дочка Юля дуже просить нашої допомоги в пошуках батька. Без електрики, газу та води вже кілька місяців живуть люди в селі Катеринівка, що поблизу Костянтинівки. До лінії зіткнення звідси 15 кілометрів. Та попри такі важкі випробування, багато місцевих виїжджати не хоче. Серед тих, хто волів залишитися в рідному селі, був і Володимир Сиволоб. В кінці березня цього року ми з мамою тимчасово виїхали з нашого дому в селі, тому що там було не дуже спокійно, але тато з бабусею не захотіли виїжджати. Вже більше 7 місяців ми розшукуємо і чекаємо вдома нашого тата. Його звати Сиволоб Володимир Миколайович, 1967 року народження. Юлія розмовляла з татом щодня, навіть по кілька разів, але... 27 квітня ми з татом поговорили по телефону ввечері в останній раз, бо наступного дня мені зателефонувала бабуся і сказала, що тата немає вдома, машини також немає, можливо, я знаю, куди він міг поїхати. Ми дзвонили зранку татові, але телефон вже був вимкнений, зв'язок обірвався просто. Родичі одразу ж викликали поліцію і зібрали сусідів. Правоохоронці перевірили будинок, де жив чоловік, і виявили, що в нього в гостях були якісь люди. На столі стояли тарілки після вечері. Був присутній легкий запах заспокійливого. Був вімкнений телевізор та світло. Все свідчило про те, що це все трапилося вночі. Ніхто нічого не знає, як насправді, що сталося в той вечір. В ту ніч. Дочка каже, що без попередження тато не міг би поїхати, адже йому потрібно приглядати за бабусею. Юлія припускає, що тато міг терміново виїхати тільки в одному випадку, якщо треба було комусь допомогти, бо він дуже добра людина. Він завжди всім допомагав, нікому не міг відмовити в якомусь там проханні, допомозі. Можливо, саме це якось і зіграло в даній ситуації проти нього. До цього моменту жодної інформації про Володимира Миколайовича Сиволоба немає, тож сім'ї дуже потрібна допомога у пошуку. Були опитані всі сусіди, всі родичі, знайомі, але ніхто нічого не знає. Тому я дуже прошу всіх про допомогу в розшуку нашого тата, в поверненні його додому. Можливо, хтось знає якусь інформацію, можливо, хтось щось чув, хтось щось бачив, чи ще щось розповісти нам. Це дуже допоможе в пошуку, дуже просимо. Шановні глядачі, якщо вам бодай щось відомо про Володимира Миколайовича Сиволоба 1967 року народження, напишіть нам одразу. Адреса нашої пошти зараз на екрані. А тепер дивіться на фото. Це Інна Віталівна Борисенко, 1972 року народження. Вона живе в селищі Михайлівка Васильівського району Запорізької області. Інна Віталівна працювала бухгалтером у школі, жила сама, а потім зникла, і тепер її розшукують рідні. А сталося ось що. 6 грудня. О 7-й ранку сусіди бачили, як до неї додому прийшли працівники ФСБ. Вони провели обшук в її будинку, але, за словами свідків, нічого там не знайшли. Потім ФСБшники стали перевіряти телефон цієї жінки. Ну, певно, їм там щось здалося підозрілим, і тоді вони забрали Інну Віталівну з собою. Що саме так могло зацікавити російські спецслужби, невідомо. Син Інни Віталівни, Володимир, каже, що... Може, їх розгнівав якийсь перепост у соціальних мережах
Хоча він підкреслює, що його мама намагалася не наражати себе на небезпеку. Кажуть, що коли в тому районі окупанти когось затримували, то обов'язково відводили в комендатуру Мелітополя. Але от чи є там Інна Віталіївна Борисенко, ніхто не знає. Шановні глядачі, якщо у вас є хоч якась інформація про місце перебування Інни Віталіївни Борисенко, напишіть нам на шукаєсобачка.укрнет. Від цього може залежати її доля. Нам на електронну пошту написала пані Наталя Вереницька. Вона шукає Галину Андріївну Попову 1968 року народження. Це її сестра. 16 квітня цього року Галина Андріївна виїхала з села Грушівце Яворівський район Львівської області, виїхала до Львова. Телефона і документів у неї при собі не було. Востаннє її бачили в місті Яворів. Але от де вона зараз, родичі не знають. Це, власне, і вся інформація, яка була в тому листі. Галину Попову шукають усією родиною. І зараз на зв'язку з нашою студією її мама. Вітаю вас, Людмила Андріївна. Розкажіть докладніше про Галину і про ваші пошуки. Доброго дня. Я розшукую свою доньку Попову Галину Андріївну 1968 року народження, яка пішла 16 квітня з дому і не повернулася. А куди вона могла піти чи поїхати? Ви щось про це знаєте? Поїхала до Яворова район. Звідти повинна була їхати до Львова, додому. Але не приїхала. А яка вона на вигляд? Чому вона була вдягнута? В зелений балоновий плащ, куртку коричневу з капюшоном, чорні колготи, сірі красівки. Ну, деталей небагато. Але, Людмила Андріївна, ви можете просто зараз звернутися до наших глядачів з проханням про допомогу. Хто знає місце її знаходження, десь її бачив, будь ласка, дайте знати. Донечко Галюню, якщо ти мене чуєш і бачиш, будь ласка, повертайся додому, ми тебе чекаємо. Людмила Андріївна, я розумію, вам важко зараз говорити. Ми вас підтримуємо і дуже надіємося, що Галина знайдеться. Я додам, що родичі вже обшукали всю трасу, по якій Галина їхала автобусом. Вони спілкувалися з тими, хто міг її бачити, але поки що безрезультатно. Тепер надія на нас із вами, шановні глядачі. Згадайте, може хтось десь бачив Галину Андріївну Попову? Може вам щось про неї відомо? Якщо так, напишіть нам, будь ласка, на шукаєсобачка.укрнет. Ми дуже чекаємо. А тепер знову пошук по фотографії. Отже, розшукується Юрій Єхимович Петровський, 1940 року народження, та його дружина Людмила Леопольдівна Петровська, 1950 року народження. Вони жили в Маріуполі на проспекті Перемоги, 69. Дочка Олена розмовляла з ними 1 березня ввечері, а на ранок додзвонитися вже не змогла. Згодом вона дізналася, що 2 березня від обстрілів п'ятиповерхівка, в якій жили її батьки, загорілася, а її мешканці вибігли на вулицю. Олена скрізь шукає своїх батьків, але поки що безрезультатно. Є версія, що їх могли вивезти з міста. Дочка, яка живе за кордоном, попросила людей зламати у квартирі двері, але всередині нікого не знайшли. А тому, шановні глядачі, якщо хтось із вас бачив Юрія Юхимовича та Людмилу Леопольдівну Петровських, або ви, якщо ви знаєте, хто їх прихистив, повідомте, будь ласка. Адреса нашої пошти зараз на екрані. До речі, про Маріуполь. Те, на що перетворили окупанти місто Марії, бачила наша наступна героїня, його захисниця. Ми з вами добре знаємо, які наші жінки мужні і сильні. Одна з таких – Людмила Кравчук. Вона прикордонниця і недавно повернулася з полону. Пережила таке, що і ворогу не побажаєш. Зараз ви з нею познайомитесь. Я вас люблю, цілую. Давай, дочечка, пока-пока. Що ти там, моя мишка, робиш?
Це відео були зняті ще до російського вторгнення. Олександра зберегла їх у своєму телефоні. Вони нагадували їй про найдорожчу людину – маму Людмилу Кравчук, прикордонницю. Спершу Людмила була в селищі Сартана, потім в Маріуполі. Ця тендітна жінка під обстрілами надавала побратимам першу допомогу, виносила на собі поранених, а потім в шпиталі допомагала оперувати. Працювати доводилось по 24 години на добу. Одночасно могло бути 2-3 дуже важких поранених, які треба було терміново там оперувати. І хтось міг там чекати, які були легші там вже по ходу. Ми там надавали допомогу. І кожен день це був скажений такий ритм. І спати ми лягали в 3-й, в 4-й ранку. Стабільного зв'язку не було, як і часу на довгі розмови. Але для доньок Людмила завжди знаходила кілька хвилин. Та коли вони перестали отримувати від матері вісточки, стали хвилюватися, потім почали пошуки. Це талісманчик, він з мамою пішла там. Був від початку, він зі мною. Саме віра допомагала донькам. Олександра не дозволяла собі занепадати духом і весь час вірила. Мама обов'язково повернеться. І раптом в одній соцмереж доньки побачили фотографії полонених жінок. Серед них була і Людмила. Але це все, що тоді вдалося дізнатися про матір. Минуло півроку. Олександра була в дорозі, коли побачила в інтернеті, що відбувся обмін полоненими. Дівчина вдивлялася в постаті звільнених, раптом помітила знайому червону футболку. Олександра переслала те фото родичам і кожного перепитувала, чи не здалося їй часом. Я скидаю тьоці, скидаю сестрі, кажу, чи мама, мабуть, з полоненими, це мама, а вона всі мене як на зло. Ніхто не відповідає, ігнорить, не відповідають. Я думаю, ну як так, думаю, це ж, ну як так можна було? Ну, якраз такий важливий момент, хай скажуть, що це мама моя. Ну, на лиці вона однакова, але там лиця не видно сильно добре. Вона там була короткострижена, потім вона там була кучерява, ну, лохматенька така, короткострижена, там трохи більш волосся і кучерява, то вона трошки відрізнялась, як не як. І от нарешті мама подзвонила. Від хвилювань Олександра того дня так і не заснула. На ранок пішла в Луцьку до ліцею, а потім, не перевдягаючись, помчала разом із дядьком до столиці на зустріч із мамою. Причому це був секрет. Людмилі сказали, що буде інтерв'ю. Ми каву, ми зачистку, ми ж треба порукати. Нам треба такий хід. Нам треба такий хід. Нам треба такий хід, бачиш? Людмила каже, вона дуже щаслива нарешті бути вдома, мати можливість щомиті бачити і обнімати рідних. Та й просто пройтися улюбленими вулицями. Ось така вона, ще одна щаслива історія. Вона вселяє надію, що скоро так станеться у кожній родині, де шукають тих, хто зник через цю кляту війну. А поки вона ще триває, ми шукаємо людей. Наш сайт допомогова.інфо, електронна пошта шукаєсобачка.укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.